Повертаємося у студію програми «Добрий ранок». Ми вже змінили локацію, і не просто так, тому що у нас вже є наші перші гості. Зокрема, це Оксана Брендзак, засновниця проєкту «Старість на радість», та Ганна Тарасюк, учасниця цього проєкту. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Але, дівчатка, розкажіть, будь ласка, про суть цього проєкту і взагалі, як зародилася ідея створення його? Напевно, проєкт це було таке раптове рішення створити цей проєкт. З розмови з бабцею і дідусем на кухні з'явилася ця ідея, оскільки бабця і дідусь розповідали про мешканку, яка потрапила до будинку престарілих, і мені стало цікаво. Цікаво, як люди проживають в будинку престарілих. Через декілька років я відвідала будинок престарілих в Польщі, будинок в Підбужі і, власне, наш львівський пансіонат. Потім я почала досліджувати цю тему, і такі, як Гануся, вирішили підтримати, і ми створили власне проект під назвою «Старість на радість». Основний висновок розмови на кухні можуть трансформуватися в реальну справу. Однозначно. Отже, в якому зараз, як сказати, вимірі та існує цей проект, як все відбувається, як це працює? Все відбувається в дусі таких активностей для стареньких бабців і дідусів, які там проживають. Наша робота – це щотижневе відвідування геріатричного пансіонату. У різні дні ми проводимо якісь різні активності, це кінопокази, майстер-класи. Навіть наші старенькі почали вчити англійську мову по середах, так? По четвергах. По четвергах. Намагаємося якось урізноманітнити їхнє проживання там, спілкуватися з ними, організовувати якісь проекти. Яка регулярність таких акцій? Зараз, насправді, це доволі часто, тричі на тиждень. Іноді ми дивуємось, такі акції сягають 5 разів на тиждень, тобто минулого тижня ми були 4, оскільки мали ще шаховий турнір, встигли і шахмати пограти, і, ну, тобто, і шахи, і різні ігри. Тобто, навіть 3-4 рази на тиждень зараз. От, власне, ви щойно говорили про те, що вивчають англійську мову, ви з ними будуєте різні проекти. Чи є в них якісь особливі побажання, які іноді вас так приводять в шок, можливо, або навпаки приємно дивують? Наприклад, нам вже би трохи спокою. Дівчата приїхали. Найчастіше, що бабці до нас кажуть, це: дівчата, вийдіть заміж, а тоді приходьте до нас. До того нам нема про що з вами говорити. Абсолютно, так. От мене ще цікавить ваша команда. Скільки вас є загалом? Хто ці люди? Як долучилися? Зараз є 8 людей. Це абсолютно різні люди. Від студентів до представників якої професії? О, так, увага. Барабанний бій, бум-бум-бум-бум. Яка професія? Програмісти. Програмісти, ну, це прекрасно. Та, насправді, дуже різні люди. А якщо до чоловічого представництва у вашій команді? Є. Так. У нас є майбутні священники. Та, у нас майбутні священники, ковалі, та, теж. Все, Слава, думаю, для тебе теж знайдеться місце. Ні, розумієш, я просто мав бажання бути першим, а так вже не вдасться. Скажіть, дівчатка, про те, які емоції ви отримуєте у відповідь? Зрозуміло, вони будуть з вами жартувати, так чи інакше, але ваша, напевно, основна мета – дарувати їм щастя. Чи відчуваєте ви, що ви покращуєте їхнє життя? Інколи так, я думаю. Насправді, вони дуже прихильні до нової інформації і чогось цікавого, яке ми там їм можемо доносити з таких молодіжних вуст. І дуже всі хочуть цікавитися якимись сучасними новинками, фільмами новими, модою, правда? Особистим життям вже знайшли собі майбутнього чоловіка? До речі, про новинки. У нас зараз на зв'язку скайпом є Ольга Михалюк, керівниця літературно-драматичної частини Львівського театру «Ляльок». І 21 листопада, власне, в день річниці Революції Гідності, вони готують дещо цікаве, власне, в пансіонаті. Будемо дізнаватися детальніше. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Ви плануєте 21 листопада завітати в пансіонат. Розкажіть більше про цю ідею.
Що заплановано? Так, власне, 21 листопада вся Україна буде відзначати День Гідності і Свободи, і ми вирішили відсвяткувати цей день в такий особливий спосіб і подарувати трошки тепла, трошки уваги тим, хто цього особливо потребує, мешканцям геріатричного пансіонату. Ну, ми вирішили зробити цю поїздку в такому відкритому форматі, щоб до нас міг долучитися кожен охочий. І тому, власне, запрошуємо усіх, хто хоче поїхати з нами. Ми будемо вирушати в четвер, 21 листопада о 14 годині від театру «Ляльок». Ви можете поїхати з нами, а можете добратися туди власним ходом. І о 15 годині стартуватиме наша вистава, а потім плануємо таке вільне спілкування в відкритому живому форматі. Можливо, привідкрити нам трішки завісу сюжету вистави. В чому її особливість? Ну, це буде така класична історія про те, що мрії здійснюються, казка по щучому велінню, яка вже стала класикою нашого репертуару і, думаю, сподобається кожному. Дякуємо вам, бажаємо успіху, натхнення, нехай вам все вдається і отримуєте ті емоції, яких ви потребуєте і хочете від тих людей, до яких ви їдете. Скайпі в нас була Оксана Михалюк, щойно, це керівниця літературно-драматичної частини Львівського театру «Ляльок», нагадуємо. Ну і хотілося би уточнити зараз про те, в якому стані, власне, пансіонат у нас, в яких умовах живуть там люди. Насправді, я більше скажу про стосунок наш до цього пансіонату. Ми намагаємось покращувати дозвілля, урізноманітнювати його. Будинок загалом в доволі позитивному стані. Мешканці задоволені. Ми вже відвідуємо трошки більше, ніж 2 роки цей будинок. Розкажіть, як вам можна підтримати, крім того, що долучитися умовно до проекту, теж переїжджати, очевидно, потрібні якісь і кошти. Зараз, і, власне, чи є вже такі люди, які вам допомагають? Зараз у нас є акція «Миколай для літніх людей». Старші люди, мешканці пансіонату, в якому проживає, власне, 311 людей, пишуть листи до Миколая. Угу. І ці листи в нас є в соціальних мережах. Кожен охочий може долучитись до цієї акції. І є, власне, картка, на яку ті, хто не може долучитись, якось придбати подарунки, може фінансово підтримати наш проект. У вас є сторінка у Фейсбуці, так? Тітка, мені цікаво для вас, що цей проект особисто для вас, що він вам дає? Чи не ревнують ваші бабусі, дідусі, що ви, можливо, проводите час з іншими? Не кажуть, що ось, цей час ви могли б бути зі мною, чи навпаки підтримують вас і, можливо, їздили з вами? Їздити, мабуть, не їздили, але Ануся, як твої бабці, дідусь? Ну, моя бабця мене підтримує в тому плані. Вона цікавиться кожною моєю поїздкою, питається, як там справи, але я проводжу з нею також багато часу. Ага, то от все спокійно. На мене трошки інша ситуація, бо бабці і дідусь мешкають біля Тернополя, і я буваю не так часто, 3 рази на рік, мабуть, і вони завжди розпитують, ну що, маєш вже 311 інших бабусь і дідусів? Може, тобі не треба? Достав, що ти локаєш? Ну, ви далеко мешкаєте, і я знайшла бабусів і дідусів поблизу. Чітко, нехай вам все вдається теж, успіхів. Дякую. І гарного часу проводження, Святослав. Я вже відчуваю, що ти долучаєшся до команди, так, і тобі буде теж старість в радість. Я думаю, це все повертається бумерангом насправді.